О, ну, в основному малюємо там різні терапевтичні там заходи, всякі вправи, розкриття потенціалу, як каже Мяковська, зняття емоційних блоків. Ну так, деколи дурачимося, деколи просто серйозно малюємо. Я навіть вдома деколи почав малювати. Цікаво стало. Раніше ніколи не малював до того. А що ви малюєте зазвичай? А всякі. Основні іконки малювати. Миколаїв, а моя фішка Миколаїв, синя борода. Арт-терапія – це є реабілітація через мистецтво, реабілітація за допомогою мистецтвом. Тобто мистецтво образотворче виступає як основний засіб, за допомогою якого змінюється свідомість. Ті вправи, які ми робимо, я кажу, хлопці, ви качаєте м'яз, який називається мозок. Тобто у вас зараз працює дві півкулі головного мозку, тому що ми працюємо зараз двома руками, ми включаємо синхронізуючи рухи, моторики, дрібної моторики рук, ми стимулюємо ті центри, які нам от зараз потрібні. Він і пояснив, що Бога треба мати всередині і не треба кудись тікати, щоб його шукати. Коротше, в цьому плані. Ні, правильно, але ж ми ж не їдемо шукати Бога. Ми ж не їдемо Бога шукати, Бог є з нами. Ми їдемо для того, щоб зустрітися з новими людьми, подивитися для себе. Бога не треба шукати, але Бога треба пізнавати. Я прийшов не вперше, я лежав в госпіталі обласному. І, виходить, мої друзі, побратими мене сюди запросили. Я сьогодні бачу. Так, Георгія Побідоносця. А перед цим я був намалювався до Миколая. Як кажуть, папір стерпить все, і на папір можна виливати свої негативні переживання, свої страхи, свої скриту агресію, свої образи. А після того домальовувати, проживати, перемальовувати і виходити з того стану відповідно на якусь більш іншу, позитивнішу форму. Мова не йде про те, хто вміє, хто не вміє малювати. Мова йде про те, що це треба прийти і бути в середовищі, і бути в спільноті таких самих, як ти, і мати можливість поговорити. Ми з кількома хлопцями з АТО робили розписи стіни. Вони зараз роблять ремонти в себе в будинках, і вони приміняють ті ж самі знання і роблять собі художню таку там штукатурку рельєфну, роблять собі розписи. Тобто навіть після того вони можуть отримувати такі закази, і це можуть бути додаткові кошти, які вони отримують. З виставок йде продаж картин, і з продажу картин 50% йде авторам. Відповідно, вони так само, якщо тобі падає на кишеню 500, 600 чи 1000 гривень, це не може не тішити, тому що це однозначно збагачує бюджет сім'ї і бюджет родини, окрім того, що піднімає дійсно і самооцінку, і як свою, так і його починає більше шанувати родину. Зараз ми їдемо в Острогську академію 26 лютого, а до Пасхи ми будемо мати виставку в Радомишлі, в замку серед 2500 ікон хатніх будуть висіти ікони наших бійців АТО. Хочу всіх запросити, це можуть бути хлопці приходити, вони можуть з своїми дружинами, з дітьми робити ікону або картину, або графіку, будь-що, що вони собі виберуть. І вони можуть робити в 2 роки, в 4 роки, навіть можуть кілька робити. Сім'єю одну картину малювати. Поки що нам вистачає матеріалів, зараз ми будемо на цьому тижні мати нові художні матеріали. Я всіх запрошую, приходьте обов'язково, ми вас чекаємо.